Жінку, яка вранці впала під трамвай, досі оперують. Про це нашим журналістам повідомили медики. Нагадаю, близько 10 ранку на Харківському шосе жінка впала на колії, якими в цей момент якраз рухався трамвай. За попередню версію, жінка переходила трамвайні колії у невстановленому місці, зачепилась і впала. А водій трамвая не встиг загальмувати. Про це повідомляє вже поліція. Аби допомогти постраждалі, трамвай навіть піднімали. У соцмережах люди пишуть, що це місце вкрай небезпечне, адже там поблизу зупинка маршруток і вихід із підземного пішохідного переходу. І там неодноразово траплялись надзвичайні випадки із пішоходами.